Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. В Україні може зникнути амбітний клуб. Які інтриги готує нам останній тур УПЛ? Чи очолить Карпати Мирон Маркевич? І який наступний матч транслюватиме перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У неділю, 4 червня, в Україні відбудуться останні матчі чемпіонату. На нас очікує неймовірна інтрига. Про все по черзі. Загадка перша. Хто буде другим і здобуде місце у Лізі чемпіонів? Зараз у Дніпра-1 і Зорі однакова кількість очок. Дніпро-1 приймає Кривбас. Команді Кучера треба перемагати. Тоді можна буде не хвилюватися за результат матчу Зорі, бо Дніпро-1 має перевагу за особистими зустрічами. Але якщо Кривбас відбере очки, то у луганців також буде історичний шанс. Зоря грає з Минаєм. Кривбас і Минай також вмотивовані. Перші борються за місце в Європі, другі – за те, щоб не грати перехідні матчі. Друзі, а ви як думаєте, хто стане другим? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка важлива. Загадка друга. Хто буде п'ятим і потрапить у Лігу конференцій? Ворскла відстає від Олександрії на одне очко, а Кривбас – на два. Олександрія грає з вмотивованим рухом, який в Одесі, перегравши Чорноморець, показав свій фінішний настрій. Ворскла приймає чемпіонський Шахтар. Якщо гірники поведуть себе, як у Манчестер-Сіті, і програють, у полтавців будуть хороші шанси. У Кривбаса вже згадане дербі з Дніпром. Олександрії ж, щоб не зганьбитися, треба перемагати рух. Чи зможе? Інтрига просто неймовірна. Що скажете, хто буде п'ятим? І загадка третя. Хто потрапить у зону перехідних матчів за збереження прописки у прем'єр-лізі? На сьогодні у цій зоні Верес та Інгулець. Цікаво, що саме ці команди зіграють між собою в останньому турі. Якщо виграють рівненці, а рух і металіст 19-25 свої матчі програють, станеться ситуація, коли у чотирьох команд буде рівна кількість очок і будуть враховувати додаткові показники. Просто неймовірно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 80 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше, ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Мирон Маркевич підтвердив намір очолити львівські Карпати. Ігор Циганик передав слова Богдановича, цитую журналіста. Я телефонував йому і запитав, можна вітати? Він відповів, не знаю, вітати чи не вітати, але я думаю, що так. Сказав, що дуже багато роботи, йому буде приємно повертатися у Карпати. Говорив бадьорим голосом. Наскільки я розумію, гравців 10 нових потрібно буде знайти, залишити 8 нинішніх і ставити завдання виходу в УПЛ, розповів Циганик в інтерв'ю «Циганик Лайв». 72-річний Мирон Маркевич раніше 4 рази очолював львівські Карпати. Друзі, а ви як вважаєте, це добре для Карпат? Пишіть про це і не тільки. І про те, чи зникне в Україні амбітний футбольний клуб. Після поразки в передостанньому турі чемпіонату України стало відомо, що харківський «Металіст» вилітає з прем'єр-ліги. Надії численних вболівальників харківського клубу на успішний виступ своєї команди не справдилися. Що далі? Певні хвилювання є. Чи не припинить своє існування харківський «Металіст»? За словами генерального директора «Жовто-синіх» Валерія Григи, буде поставлено завдання створити команду, яка не тільки повернеться до УПЛ, а й зможе там гідно виступати. Далі цитую. Не плутайте результати команди в одному конкретному сезоні та життєдіяльність бренду «Металіст». Усі розмови про те, що наш клуб припинить існування, порожні домисли. Ми дивимося у майбутнє з оптимізмом. Головне сьогодні наша спільна перемога – перемога України.
а металіст був, є і буде, повідомив офіційний сайт харків'ян. І наостанок про те, які наступні матчі буде транслювати наш канал «Перший футбольний» у середу на нашому каналі. Севілья-Рома, Ліга Європи, фінал о 21:45. Усіх вас запрошуємо до нашої команди. 80 тисяч вболівальників вже з нами. 3 червня «Аячо Марсель» будемо за Руслана Маліновського. Ну і в неділю, 4 червня, вирішальні матчі української прем'єр-ліги. Анонс усіх трансляцій нашого каналу ви знайдете у розділі «Спільнота» на каналі «Перший футбольний». Усіх запрошуємо, чекаємо на вас. Слава Україні! Ваш перший футбольний.